Упродовж двох годин вночі 26 вересня армія РФ атакувала Одещину ударними безпілотниками, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, в Ізмаїльському районі є влучання по припортовій та прикордонній інфраструктурі, в результаті чого травмувалися двоє чоловіків, вони водії вантажівок. Одному з них надали медичну допомогу на місці, другого з важкою травмою руки госпіталізували. Відбулось руйнування зерносховищ, пошкоджені адмінбудівлі, будівля міжнародного пункту пропуску між Україною та Румунією, складські приміщення, близько 30 вантажівок, 6 фур зайнялися. Пожежі ліквідовані. Автотранспорт тимчасово переорієнтували через найближчі пропускні пункти. Загалом українська протиповітряна оборона збила 10 БПЛА ворога, розповіли про це у силах оборони Півдня України. Прокурори тим часом розпочали розслідування нічної російської атаки за фактом порушення законів та звичаїв війни. Повідомили про це в офісі генерального прокурора. Кажуть, огляд триває, повний перелік руйнувань і пошкоджень встановлюється.